hokej, futbol, hoč, če bodo jih govoriti. Čakaj, prosim, če bi se to še povedal, če bi se dal, navrjad, če bi se bilo tako tako. Do nami so svoju šarvo, jak se zadovate, prošli na ruku skozi vsak, preložimo kjetu. Budem se skoro domači, domašnji, ja ti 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 ти Карпати, вони виграли групу номер 6. Як там топи і дітіло за все. Та що, Горбач, ще треба віддати на капітана Царенко. Готовий допомогти закрити передачу. Він отримав м'яч після відскакування. Справа в захисті. Стрілянчук має йти до штрафної, ми можемо розуміти. Він якраз отримав м'яч, від тренерського штабу отримав дозвіл, мовляв, спробуй йти на зближення, і Карпати забивають. Дати можливість купити футболістам. Пустів дуже активно входить в матч, замінивши за позицію Мельниченка, зробить спробу бути одразу ж корисним, тому що вам вони на майбутнє потрібні і цікаві. Передача тим часом не ворить від Карпат. Да, туда штрафнул. Да, штрафнул.
Дура, ты получил!